Відтак, товариство, ми знаходимося з вами в одному із двох чисто русинських містечок на північному сході Словаччини, на південних східах Низького Бескиду. Село називається Меджилаберці. Містечко називається Меджилаберці, хоча місцеве населення просто називає його Лаборець. В цьому містечку в основному живуть українці-русини. Лемки, як ми їх називаємо, вони називаються просто русинами. І тут чути українську мову на вулицях. Тут є, відповідно, ще залишки української культури, які ми можемо побачити. В чому вони полягають? Вони полягають в тому, що тут є храми з православні, греко-католицькі, доволі симпатичне містечко. І є тут перший у світі, відкритий був у 91-му році, музей Енді Вархола. А зараз це є один із двох існуючих музеїв, тому що другий відкрито у Піттсбурзі, Пенсільванія, Сполучені Штати Америки. Музей знаходиться у приміщенні, яке будувалося під будинок культури. Він займає дві третини цього приміщення. Тут перед музеєм встановлено пам'ятник всесвітньо відомому художнику поп-арту Енді Вархолу. І під'їжджаючи до цього музею, ми вже бачимо, що ми знаходимося в якомусь незвичному місці, оскільки навіть зупинка автобусна оформлена у вигляді банки супу Кембел. Це теж дизайн, який розроблений Енді Вархолом. На стінах, на вікнах цього музею видно репродукцію його картин. Також є поруч церква. Церква, яка була збудована в 48-му році відомим українським архітектором Володимиром Січинським. Ми ходимо в цю церкву, коли ми приїжджаємо в неділю. Тут якраз богослужіння, і ми все розуміємо, що там люди розмовляють і як проходить богослужіння. Церква побудована в російському постмонгольському стилі, як пам'ятник загиблим у Другій світовій війні. Ну, очевидно, що інших форм тоді не могли дозволити. Всередині ми теж буваємо в тій церкві, беремо участь в богослужіннях. Ну, буває, так ми знаходимося ніби в себе вдома. Є тут і греко-католицька церква з 18 століття. Ну, а чому саме тут музей всесвітньо відомого художника? Справа в тому, що неподалік від Меджилаберців знаходиться лемківське село Мекова. Зараз тут є всього лише півтора сотні жителів. Майже всі вони є греко-католики і православні, що вказує на те, що вони все-таки пам'ятають своє лемківське коріння. Але всесвітньо відомий художник народився не тут. Він народився в Америці. Так сталося, що батьки його емігрували. Ось тут ми при в'їзді до села Микола, коли ми проїжджаємо до Меджилаберців, то ми бачимо ось таку, такий банер. Значить, вас вітає Микола. Рідна батьківщина Енді Вархола. А там далі ви бачите написи словацькою і українською мовою. Двома мовами є написи. Ще один музей відкрився кілька років пізніше в Піттсбурзі, Сполучених Штатах Америки, місто, де народився Енді Вархол. Тут є просто гігантська будівля, семиповерхова, і тут знаходиться найбільше зібрання творів Енді Вархола, приблизно 12 тисяч його артефактів.
В Піцбурзі є церква Іоанна Златоуста. В тій дільниці, де Енді Вархол народився, її називали ще цю дільницю Руською долиною. Батько Енді, також його звати було Андрій, він емігрував до Сполучених Штатів Америки ще перед Першою світовою війною. Спочатку він одружився з місцевою дівчиною Юлією Завадською. У них була навіть донька Юстина, яка померла ще до Першої світової війни. Спочатку Андрій поїхав на заробітки, далі почалася Перша світова війна, і Юлія приєдналася до чоловіка вже аж у 1921 році. Цікава така обставина була та, що Андрій прислав їй квиток на пароплав до Гданська, і вона з Миколи через усю Польщу пройшла пішки. Пройшла пішки разом зі своєю товаришкою Євою Прекштовною. Ну і Єва Прекштовна, вона розповідала, як ця подорож була, як вони пішки йшли кілька тижнів, а там в Гданську виявилося, що шіф-карта, тобто квиток на пароплав, був лише для Юлії. І Єва змушена була пішки назад, бідолашна, вертатися, і залишилася жити вже в своєму селі аж до своєї смерті. В подружжя тут народилися діти, троє синів. Ось тут на фотографії ви бачите Юлію з середнім сином Іванком і Андрійком, якому судилося стати всесвітньо відомим художником. Найстаршим сином був Павло, Пол, 22-го року народження. Він прожив найдовше з усіх трьох братів аж до 14-го року. Він також був людиною доволі талановитою. Він малював, колекціонував. Він був багатодітним батьком, у нього було 8 дітей, і Джеймс Вархол, ще сьогодні він є діючий художник, ілюстратор книжок, також доволі відомий художник. Середній брат Іван або Джон, він був заступником директора фундації імені свого брата Енді Вархола, і якраз йому належить головна роль і в справі встановлення двох музеїв. Спочатку у Меджелабірцях на Словаччині, а другого у Піцбурзі. Андрій Вархол в дитинстві був дитинкою дуже хворобливою, мав ускладнення від скарлатини, і це відбилося на його стану здоров'я на майбутнє. Перше, в нього була така пігментація шкіри, дуже біла в нього шкіра була. В нього тремтіли руки, він був дуже невпевнений. В початковій школі над ним знущалися дуже часто діти, і він, школа для нього просто була мукою. Мати була для нього дуже великою опорою, адже батько весь час працював і дітьми не займався, і займалася дітьми Юлія, яка також була дуже самобутньою особистістю. Юлія була жінкою простою, сільською, так, володіла грамотою, вміла читати, писати, але англійської мови, їй здається, так ніколи і не вдалося осилити. Тобто рідною мовою дітей була, звичайно, українська, або, як ми би сказали, лемківська говірка української мови. Юлія Завадська працювала на прибиранні, на низькооплачуваній роботі, а щоб якось вести з кінцями, вона витинанки робила різні, робила квіти з паперу гофрованого,
з банок консервних і продавала це все. Ну, їй мистецтво було не чуже, оскільки вона віртуозно вміла розписувати писанки, малювала дуже гарно, а також ще, будучи на батьківщині, вона вміла розписувати хати щіткою, коли білили стіни, вона там виписувала якісь різні узори. Тобто ця людина, українка, лемкиня, вона якраз і заклала напрям розвитку свого сина. Вона малювала ось такі відкритки пером. Її син Андрій Вархол, Енді Вархол, був людиною побожною, був ревним греко-католиком, до церкви ходив дуже-дуже часто і навіть мав зустріч з папою римським Яном Павлом ІІ у 80-му році. Ян Павло також мав лемківське коріння з по лінії матері, і вони, як розказують, тут спілкуються, власне, лемківським діалектом. По закінченні, під час ще навчання у школі, помер батько Андрія, теж його звали Андрієм, коли синові було 13 років. Це справило на нього дуже тяжке враження, страх перед смертю він зберіг до кінця своїх днів. Однак сім'я отримала страхівку, невелику суму грошей, яка пішла на навчання Енді Вархола, який хотів бути художником-дизайнером. І в 1949 році він закінчив технологічний інститут університету Карнегі в Піцбургу і виїхав до Нью-Йорка робити кар'єру. Перші його, одні з перших робіт, це були різні ілюстрації. Він ходив по різних агентствах рекламних, пропонував свої послуги як дизайнер для реклами. І, що цікаво, сподобалося, адже його твори були неординарні. От ви бачите тут навіть ілюстрацію до книжок. Йому належить також і деякі бренди всесвітньо відомі. Ось ми маємо тут такий бренд, як розробка дизайну пляшки Кока-Коли і логотипу Кока-Коли. Дуже часто він повторював різні сюжети багаторазово. Також славу йому принесла і розробка дизайну консервної банки супу Кембел. Очевидно, найбільш така прибуткова річ для нього була. З дитинства хлопець мріяв про гроші. Мріяв про славу і мав чуття, як цю славу і як ці гроші зробити. Дивлячись на море, величезне море реклам, неонові вогні, він розумів, що серед цього всього він легко і легко дуже загубиться. Тому йому треба було щось придумати особливе, не таке, як усі. І він вдався до реклами, використовуючи каліграфію почерку своєї матері. І оце якраз і привернуло увагу. Також він розробив дизайн упаковок для фірми Brillo, яке продукує миючі засоби. Також дуже популярними були його такі прості речі, як символ долара. Він робив ось такі картини. Правда, на перших порах вони не приносили доходу, тому що він змушений був ще своє ім'я розкрутити. Він також і говорив, що мріє зобразити швидкість. От, як зобразити швидкість? І він догадався, що швидкість можна зобразити, розмалювавши кузов автомобіля, що він і робив. Притому, розмальовуючи автомобіль, він
використовував і пензлики, і навіть долоні, і навіть руки. Але зверніть увагу, що ми тут вже зустрічаємося з таким явищем, як повторюваність, повторюваність і повторюваність. І ця повторюваність, вона є характерна для творчості Енді Вархола. Він також розробляє типи шпалер у вигляді квітів. І от знову ж такі квіти, вони є також його таким впізнаваним почерком. Розробляє він також і камуфляж. Тут навіть бачимо його автопортрет в камуфляжі. До нього приходить слава, до нього приходять і гроші. В 1962 році він купляє собі будинок на Манхеттені, а в наступному 63-му році купляє величезну будівлю, в якій він розміщує свою творчу майстерню. Він називає її фабрика, факторі. І ось в цій факторі збирається багато цікавих особистостей. Енді Вархол вмів робити свиту довкола себе. Він запрошує туди знаменитих людей, щоб вони прийшли туди подивитися на його праці. Відповідно, на нього звертає увагу преса. Відповідно, ті люди, які приходять, також приходять туди за славою. І там утворюється ціла тусовка людей творчих, людей знаменитих. Звичайно, що там була дуже вільна обстановка, там не гребували і наркотиками, що не зовсім є приємно. Але факт є те, що в цій будівлі, яку він називав фабрика, постало дуже багато полотен, які мають зараз дуже-дуже високу вартість. Якраз 60-ті роки – це той період, де він створив твори, які зараз на аукціонах продаються дуже і дуже дорого. Ось тут ви бачите Елвіса Преслі. Чому він використовує ось таке повторення? Справа в тому, що ми вважаємо, що це мистецтво є абсолютно безнаціональне, воно є космополітичне, але уявіть собі, щось із українського в ньому є. І будете здивовані, коли я вам розкажу, а що саме. Часто, відвідуючи церкву греко-католицьку, Енді Вархол бачив іконостаси. Іконостас – це є стіна, створена з ікон. І якраз ті ікони, укладені в певному порядку, надихнули його на те, щоб в певному порядку укладати також і свої твори. Знаменитості, які приходять сюди, замовляють свої портрети, які коштують недешево. Але ж тут, це ми бачимо Мік Джаггер, там був Мохаммед Алі, боксер. Мік Джаггер, лідер групи Rolling Stone. Ну, пізнаєте, очевидно, Джона Леннона, лідера групи Beatles, який теж бував у його майстерні. Ну, і король рок-н-рола Майкл Джексон. Як робилися такі портрети? Це є спосіб, який робився шляхом тиражування під трафарет. Перші роботи Енді Вархол малював вручну, а потім переносив їх на трафарет. І можна було трафаретним способом робити багато відбитків. Правда, скільки було кольорів, стільки трафаретів треба було і зробити. Цю технологію називали ще шовкодруком, сіткодруком ще називали. І цікаво те, що роботи він виконував тиражами. От такі портрети робилися від кількох до кількох десятків і до кількох сотень.
Але щоб якось їх розрізнити, ці портрети, тут бачимо навіть портрет Джиммі Картера, щоб якось їх розрізнити, Енді Вархол їх нумерував. Наприклад, він випускав 150 портретів, він ставив першу цифру, це порядковий номер від 1 до 150, в залежності, кожна картина мала якраз свою індивідуальність тим номером, потім через дріб він вказував загальний тираж, а потім ставив свій підпис. Оце була якраз його оригінальна манера роботи. Твори, які він виконував, належать до стилю, який називається поп-арт. Стиль, який появився у другій половині 20-го століття в Америці. І призначався він для масового споживання. Ну, якщо так подивитися на історію людства, то людство завжди супроводжувала культура. Люди творили культуру. Перша культура – це була, звичайно, культура народна. Якщо ми з вами одягаємо вишиванку, йдемо в неділю на свято чи до церкви, то ми є споживачами, власне, якраз народної культури. Але коли ми йдемо до крамниці і купляємо банку Кока-Коли, пляшку Кока-Коли, то ми є вже споживачами якраз масової культури і її відгалуження поп-арту, популярного мистецтва. Також, якщо ми йдемо дивитися картинну галерею, і ми бачимо полотна відомих художників, то це вже є елітарне мистецтво. Коли ми одягаємо джинси, то ми є споживачами також якраз оцього масового мистецтва. Під кінець життя Енді Вархол створив кілька портретів королів, королев. Отут ви бачите портрет королеви британської Єлизавети. Тут є королева Біатрікс Нідерландів. Також є королева Маргарет Данії. Оце є один із прикладів його творчості. Коли йому замовили для однієї виставки написати портрети видатних людей, а він зробив ось таку композицію, яку назвав «10 найвидатніших євреїв». Кого ви тут пізнаєте? Та можна багатьох пізнати, звичайно. Франц Кафка, Ейнштейн і інші люди. Також він і створив цикл, який назвав «10 красивих жінок». Але цікава річ, що всі ці жінки, які ви бачите, насправді жінками не є. Це є трансвестити. Ну, стали, вони жінками стали пізніше, але народилися вони мужчинами. Славу приніс йому також принесла йому серія портретів Мерлін Монро. Це якраз найбільш впізнавані речі, які ви можете впізнати будь-де. Жінки його захоплювали, жінки його дуже цікавили, хоча він мав нетрадиційну орієнтацію. Одружений ніколи він і не був. І знову ви бачите тут повторюваність. Величезна повторюваність речей. Мерлін. Оце його тема. Це його тема, яка зробила його особливо славним і особливо відомим. Він любив цю особу, ну, очевидно, напевне, платонічно. От, і життя цієї акторки надихнуло його на створення цілої серії отаких портретів. А тут бачимо такий диптих, який складається з 25
кольорових портретів Мерелін з лівого боку і чорно-білих з правого боку. Це так він відреагував на звістку про смерть акторки, де він показав її з лівого боку кольоровою життєрадісною, з правого боку це той самий портрет, який поступово-поступово розмивається і входить в небуття. Інгрід Бергман – прекрасна акторка. Це теж, зверніть увагу, як він добивався і портретної схожості. Він робив дуже виразними очі, підкреслював губи, робив невеличкі штрихи, які характеризували людину. І ці портрети є прекрасні. Він навіть колись сказав, що кожна людина є прекрасна. Тільки треба ту красоту цієї людини вміти вловити. Інгрід Бергман у ролі монахині. Ось ще один варіант портрету цієї ж акторки. Пам'ятаєте також і Джейн Фонду, відому акторку, яка нині ще живе, працює в Сполучених Штатах Америки. От, зверніть увагу, що портретної схожості таки він добився. Як він робив ці портрети? Він фотографував людину, потім проєктував проєктором фотографію на заготовку, обводив олівцем контури, а потім з неї вже робив трафарети. І потім тиражував ці твори. Також його кумиром була і відома американська актриса Єлизавета Тейлор. Це один із ранніх її відбитків, рання кольорова Ліз з лівого боку. Ну і зверніть увагу, що це все продукувалося не так вже і складно. Сам він не міг так багато зробити, він мав помічників, робітників, які під його керівництвом робили ці портрети. Дуже швидко він здобув визнання. Вже на початок 60-х років він мав дохід близько 100 тисяч доларів в рік і міг багато собі чого дозволити. Звичайно, він купив собі будинок, а оскільки мати на нього мала величезний вплив і всім її родом із дитинства, він завжди пам'ятав те, що казала мати – нічого не треба викидати. Все колись на щось придасться. І мати мала рацію, тому що вона використовувала упаковки паперові, використовувала бляшанки, вона робила з цього якісь художні твори і за якісь копійки все-таки продавала. Енді Вархол ходив часто на різні ринки і скуповував речі, які вже вийшли з ужитку. І запаковував цілі кімнати в своєму будинку. Ну так, що не було де вже ступити. Що він робив? Як це все розмістити, коли вже не було місця? Та дуже просто. Купляв новий будинок. Це все там і залишалося. Вдався він також і до намалювання портретів комуністичних вождів. В 72-му році ось вийшла серія портретів Мао Цзедуна. І цікава річ, що одну із цих робіт під номером 144 придбав до своєї колекції голівудський актор Деніс Хоппер. Після деякого часу він чомусь двічі вистрелив у портрет Мао Цзедуна, залишив отвір біля ока, а другий на фоні. Ну і Вархол, замість того, щоб визнати, що цю роботу змарована, визнав Деніса Хоппера співавтором цієї роботи. А в 2011 році ця картина була продана на аукціоні Крісті за 302,5 тисячі доларів. Звичайно, що зараз там, напевне, коштує набагато більше, тому що творчість Енді Вархола вже вимірюється сотнями мільйонів, а не сотнями тисяч доларів. Також він і намалював
Володимира Ілліча Леніна. Це є варіант, який називається «Червоний Ленін». Ну, звичайно, на нього були нападки, адже казали, що він чуть не є симпатик комунізму, на що він відбивався і казав, не шукайте в мені того, чого немає. Сприймайте це так, як воно є. Якщо я малюю Леніна, то не означає, що я є прихильником його теорії. Популярність стилю Енді Вархола була настільки великою, що почали вдаватися до підробок. Ви впізнаєте, напевне, портрет Че Гевари, відомого кубинського революціонера. Ну, і здається так, що це є почерк Енді Вархола, але насправді це була імітація і підробка, і навіть був судовий процес, оскільки цю роботу було продано як авторство Енді Вархола, і тому, хто це сфальсифікував, навіть загрожувало тюремне ув'язнення, але смішно навіть згадувати такий випадок. Домовилися про те, що виручка від цієї картини піде Енді Вархолу, і Енді Вархол нічого не мав проти, щоб цей твір далі існував, хоч він і не був його автором. Бачимо тут також і картину, яка поки що була продана найдорожче. Картина називається «Аварія срібної машини». Вона була намальована на фабриці в 1963 році, а в 2013 році на аукціоні Sotheby's Нью-Йорку за неї дали 105 мільйонів 450 тисяч. За що дали? Ну, невідомо, хто дав. Ось цікава річ, як вона виглядає. 4 метри у довжину, 4 у висоту і 2,4 в довжину, але складається з двох частин, бо вона має ліву частину якби намальовану, а права якби є пустою. Що тут зображено? Він взяв фотографію з газети з катастрофи автомобільної, і ось він зробив таку річ. Ну, чесно кажучи, іноді, коли дивишся на такі речі, то дивно стає, за що ж тут дали більше як 100 мільйонів доларів. Ну, але, знаєте, багаті люди мають свої причуди, от, і нам цього не зрозуміти. Ще одна картина була «Аварія зеленої машини», яка також була намальована в той самий період. Вона була продана за 71,7 мільйона доларів. Ну, однак вважається, що через кілька років вона добавиться в ціні, і то добавиться, напевне, немало. Елвіса Преслі також тривалий час вважали, що це найдорожча картина, яка була продана Енді Вархолом. Ну, вже не ним, а вже після його смерті, в 2008 році її продали за рівно 108 мільйонів. Ну і маємо ще одну таку картину, яка називається 200 однодоларових банкнот, яка також коштувала, напевне, дуже дорого. І була первісно куплена за всього лиш 385 мільйонів доларів. Ну, а насправді її продали десь біля 40. Ну, її купили за 385 у 86-му, а кілька років назад її продали десь близько 46 мільйонів на аукціоні Sotheby's. Ось ми бачимо портрет жінки, яка прожила в Миковій
Це була подружка його матері, Єва Прекстова, яка і розповідала про свою мандрівку до Гданська разом з Євою, з Юлією Завадською. Вже після смерті Енді Вархола, коли розшукували сліди його батьків, то у Микові ще були люди, які пам'ятали, які ще жили, пам'ятали батьків всесвітньо відомого художника. І ось художник Михайло Бицько, який якраз перший зайнявся популяризацією творчості Енді Вархола, коли прийшов до неї, розпитував її, а також побачив на стіні портрет її чоловіка у військовому мундирі часів Першої світової війни. Але цих портретів було 4, і всі ці 4 портрети були в одній рамці. Але кожен із цих портретів був тонований різним кольором акварельними фарбами. І коли її запитали, навіщо вам аж 4 в одній рамці, вона сказала, я хочу, щоб його було більше. Я хочу, щоб їх було більше. І хочу, щоб вони всі були трошки іншими. Ось де коріння от того, що ми бачимо в творчості Енді Вархола. Оце коріння тягнеться, власне, від народу, від його естетичних смаків, яке передалося йому через його матір. Енді Вархол вже в кінці 60-х років став знаменитістю. Багата, знаменита, відома людина. Чим тільки він не займався. Знімав фільми. Правда, комерційного успіху вони не мали. Більшість глядачів, це були ті глядачі, вони поки більшість тих фільмів бачили тільки ті, які їх знімали. Фільми, можна сказати, ні про що. 5 годин триває фільм про те, як спить людина. 8 годин триває фільм, як сходить-заходить сонце і освітлює хмарочос Empire Street Building. В його фабриці збиралися люди. Збиралася тусовка, свита, яка супроводжувала короля. Ті, які знімався в його фільмах, які мало хто бачив ті фільми, вони діставали титул суперзірки Енді Вархола. Про обстановку на фабриці можна довідатися з досить цікавого фільму, який має назву «Factory Girl», знятий у 2006 році. Ми його знаємо під іншою назвою «Я спокусила Енді Вархола». Про трагедію акторки Еді Седжвік, яка була однією із його зірок. Подивіться цей фільм. Там є дуже цікавий епізод. Дівчина була з дуже багатої родини. Мультибагатої родини. Вона знайомить Енді Вархола зі своїми батьками. Вони замовляють вечерю в ресторані. І поки офіціант виконує замовлення, батько дівчини звертається до Енді Вархола з такими словами. Я бачив ваші твори. Я можу сказати тільки одне, що вони дуже далекі від мистецтва. Мені було цікаво побачити вас, творця цих творів, але не як творця цих творів, а як того, хто забрав від мене мою дівчинку. І що я можу сказати? Я можу сказати, що так само, як і ваші твори, ви є роздутою бульбашкою, яка нічого не варта. Звичайно, вже після цього ніякої вечері не могло бути, але це є одна із сторін. Знаєте, мистецтво
поп-арт, ну, до деякої міри, коли ми дивимося на оці картини, які нас не викликають ніяких емоцій, але вони коштують таку ціну, що ціна викликає емоції. Ми не розуміємо часто, за що тут платять гроші. Дуже часто ці речі є містифіковані. Багато із вас чули про чорний квадрат Казиміра Малевича. І дуже багато людей думають, що він там якийсь меседж дає глядачеві, що там щось зашифроване, таке щось особливе. А насправді він пожартував і сказав, ну, це просто битва негрів у темній печері і нічого більше. Шукати там, в цьому квадраті, чогось нема смислу. До цієї групи зірок, суперзірок Енді Вархола входила відома феміністка Валері Соланос, яка так і не пробилася до слави, хоча була доволі талановитою. Вона намагалася ставити свої п'єси. Людина, яка була неординарною і талановитою, але доля якої не склалася. Вона була феміністкою, чоловіку-ненависницею. Вона написала маніфест суспільства повного знищення чоловіків. Вона вважала, що людство може жити без чоловіків, жінки можуть народжувати дітей і без чоловіків. Чоловіків треба всіх знищити фізично, за винятком тих, які не хочуть бути чоловіками, а хочуть стати жінками. Очевидно, що в цієї людини щось не завжди, не все було в порядку в голові, але так склалося, що вона 3 червня 1968 році, року, коли Енді Вархол був на піку слави, прийшла у фабрику і тричі вистрілила йому в живіт. Вийшла на вулицю, підійшла до поліцейського, здала свій револьвер, здалася йому і заявила: «Я стріляла в Енді Вархола». Після цього атентату Енді Вархол кілька годин був у комі, в стані клінічної смерті, переніс 5-годинну операцію, пробув у лікарні 2 місяці, і в кінцевому підсумку оці постріли вкоротили йому віку, правда, трошки пізніше, тому що він мав ускладнення зі здоров'я, він був весь порізаний. Цікаво, що він не висунув ніяких обвинувачень, не підтримав обвинувачень до Валерії Соланас, і їде так вже й багато дали. 3 роки Енді Вархол взагалі не переслідував її кримінально, а потім вона закінчила життя в психіатричній лікарні. Радив би вам подивитися ще один фільм «Я стріляла в Енді Вархола». От, це теж показано обстановку, яка панувала у фабриці Енді Вархола і ті взаємовідносини, які там існували. Після цього замаху психологія артиста помінялася досить сильно, це дуже вплинуло на нього. Він і раніше любив малювати речі, зв'язані зі смертю, з катастрофами, а тут його творчість дуже сильно дістала великий крен якраз в цей напрям. І він зробив цілу серію своїх таких робіт, в яких оті черепи, він малює їх такими, ніби вони усміхаються. Знову ж таки, як згадують Михайло Бицько, ініціатор створення музею Енді Вархола, що мандруючи по церквах, по цвинтарях на Лемковині, він там знаходив багато якраз отаких черепів, які були, ну, вирізблені на хрестах під ногами розп'яття, якраз такими успіхненими.
А також цей мотив йому ще й підказала його мати Юлія, яка розповідала своєму синові про те, скільки непохованих солдатів було по горах в часи Першої світової війни, і як часто десь у лісі можна було надибати ось такий череп, який білівся у траві. Також він і вводить до своєї творчості такий мотив, як електричний стілець. Отут один із варіантів такого електричного стільця і маємо. Багато фотографує, багато знімає фільмів, які ніхто не дивиться. Ілюструє книжки, видає журнали, має навіть свою телевізійну передачу. Його висловлювання також були доволі цікавими. Він сказав, що в майбутньому всі будуть знамениті хоча б на 15 хвилин. За кілька місяців до своєї смерті він малює серію своїх автопортретів. Ось ви бачите такий переляканий погляд. Він мав на голові ось таку дивну перуку. Це не є його волосся, він був лисим. Ось. Але ми більше знаємо його саме ось в такій перуці. Лисим ми його практично ніде не бачимо. Так сталося, що у нього було ускладнення на жовчному міхурі. І він пішов до лікарні на операцію, знявши оцю перуку і представившись зовсім іншою людиною. Він не хотів розголосу. Звичайно, якби так хірурги знали, що це є така знаменитість, то, можливо, і наслідки тої операції були б інші. Можливо, би хтось більш кваліфікований ту операцію робив, але насправді вийшло інакше. Він приховав своє ім'я, знявши перуку, його ніхто без тої перуки не впізнав. Операція пройшла вдало, але через ускладнення він помер практично на 58-му році життя. Його поховали на цвинтарі в Піцбургу, там поруч, де була похована його мати. Тут ззаді видно могилу матері Енді Вархола, Юлія. Юлія померла в 1972 році, проживши 80 років. Поруч похований батько. Мати завжди говорила синові: ти повинен так жити, щоб мати кусок хліба і дах над головою, а після твоєї смерті мала би лишитися сума, яка би вистачила на скромний похорон. На його рахунках залишилося більше 100 мільйонів доларів. Його речі, які розпродувалися, перший аукціон приніс більше 30 мільйонів доларів. На його похороні була дружина Джона Леннона Йоно Око. Око Йона. Так? Йоно Око. І багато інших знаменитостей. Ось така скромна могила. І ми бачимо на могилі банку від супа Кембел. Коштами, які залишилися після смерті Енді Вархола, розпоряджалася фундація його. Віце-президентом цієї фундації був Іван Вархол, старший його брат. Це він якраз доклав найбільше зусиль до того, щоб створити музей у Меджилаборцях. Після смерті Енді Вархола до Івана Вархола звернувся художник Михайло Бицько, який працював викладачем у школі в Меджилаборцях, з проханням посприяти придбанню
хоча б одної картини для якоїсь картинної галереї у Словаччині. Але потім, в результаті зацікавлення цією тематикою, появилася інша ідея. Появилася створити музей Енді Вархола. Кілька разів Іван приїжджав в Меджилаборці. Енді Вархол ніколи там не був. Іван приїжджав на батьківщину своїх батьків. І коли Енді почув, що Іван збирається до Миколи, він сказав: «Привези мені багато фотографій звідти. Я хочу бачити батьківщину своїх батьків». Але так сталося, що поїздка Івана була вже після смерті Енді Вархола. Зацікавлення мистецтвом Енді Вархола дуже швидко зростало. І вже в 1991 році при сприянні тодішнього президента Вацлава Гавела, президента Чехословаччини, музей у Меджилаборці був відкритий. Тут на сходах стоїть його воскова фігура, натуральну величину. Енді Вархол не був великим чоловіком, він такий був стрункий, щупленький. Музей ділиться на три частини. В одній частині є творчість тих, хто наслідує стиль Енді Вархола, також твори його старшого брата Павла, Пола, його сина-ілюстратора книжок Джеймса Вархола. Другий зал, друга частина – це є родовід. Ось тут ви бачите цей зал, присвячений родині і батькам, коренню. А тут знайдена була навіть отака розмальована фотографія, на якій видно Юлію Завадську. Ось тут. Ще збереглася отака фотографія лемківської родини. В музеї є сорочка, в якій хрестили почергово Павла, Івана і Андрійка. Є документи, які підтверджують народження і смерть Енді Вархола. Є його особисті речі. Є окуляри, які він носив. Є фотоапарат, поляроїд, яким він фотографував. Магнітофон, диктофон, яким він записував. Також є молитовник його матері. Енді Вархол організовуючи свої виставки, він використовував шпалери, де повторювалися мотиви із його творів. Безконечно, безконечно, безконечно. В цьому залі є мотив ось цього молитовника на стінах, а також листів з каліграфією матері художника. Є також оригінальні речі його, бачите, тут вже є навіть решітка, грати, тому що це є оригінальні артефакти. Одяг Енді Вархола. Він розробив дизайн, він був і дизайнером одягу, він розробив дизайн отакої шкіряної куртки. Ось, бачите, навіть такий є галстук з його портретом. Послідовники творчості Енді Вархола також мають своє приміщення. І зверніть увагу, тут є перехід до того залу, де є оригінальні твори Енді Вархола. Ви бачите суп Кембел, а також голова корови, яка безконечно разів повторюється. Він малював також ікона Свята Аполлонія, покровительниця стоматологів і тих, хто страждає від зубної болі. В часи Римської імперії від неї вимагали зректися християнства. Вона відмовилася, її катували. Кожного дня їй виривали зуба, поки не вирвали всі, а потім вбили. Але вона не відмовилася від християнства. Також Енді Вархол розробляв різні камуфляжі. Тут ви бачите в експозиції Інгрід Бергман, про яку я вже розповідав. Отак зал виглядає з оригінальними творами всесвітньо відомого художника. Ви бачите також
шпалери, і ви бачите також портрети, які повторюються. Ось так виглядає одна із стін в музеї – шпалери із його творів. Створив він також цілий цикл портретів правлячих королев. Ось тут ви бачите королева Свазіленду. Ну а соціалізм також відобразився у його творчості. Ось ви бачите на задньому плані «Серп і молот». Гляньте, як цікаво потрактовано. Можна прогулятися по залах музею Енді Вархола і побачити безцінні речі. Не кожному це подобається, але поваги до мільйонів, я думаю, вистачає кожному. Ось є його одяг. Ось тут є тумбочки, на яких можна посидіти. Портрет Леніна, тут є червоний Ленін. Ну, тут я навіть сівся на одну із таких тумбочок. Якось туристи мені сказали: «Пане Любомире, там же ж на стіні є ваш портрет». «Точно? Є, ми бачили. Давайте йдемо подивимося». Ну, ось так є. Дійсно, цікаво. А звідки він тут взявся? Як так? Я кажу, та дуже просто. Енді Вархол мені подзвонив, дізнавшись, що я привожу туристів сюди з України, і запросив мене до себе на фотосесію, на пленер. «Ну, а ви маєте такий портрет?» Кажу, «Ні, я його не маю, тому що це дуже дорогий портрет, я не можу собі його купити. Він мені його не подарував». Кажу, «Ну, але от маєте тут». «О, серйозно?» «Так», кажу, «серйозно? Звичайно, що серйозно. А як може бути інакше?» «Ой, дивіться, так гарно, ой, як добре». Я кажу, «Слухайте, а ви пам'ятаєте, що я вам розповідав, поки ми їхали сюди?» І розповідав вам, що Енді Вархол помер у 87-му році. З цього часу вже пройшло скільки? 33 роки. Ну, очевидно, 33 роки назад я трошки інакше виглядав. Поруч з музеєм є пам'ятник Енді Вархолу, відкритий у 2006 році. А там ззаді ви бачите церкву православну. Енді Вархол. Не кожному подобається цей художник. Дуже багато є різного скепсису відносно його творчості. Але це є знакова фігура. Знакова фігура світу мистецтва другої половини ХХ століття. Споживачами його творчості є не тисячі, не мільйони, а мільярди людей. Оскільки мільярди людей беруть до рук пляшку з кока-колою, чи беруть до рук якусь банку з консервами. Він є основоположником, одним із основоположників цілого напрямку в мистецтві. Одним із найяскравіших його основоположників. Ми повинні пам'ятати про нього, оскільки він був з походження наш, Лемко Русин, українець. Рідною мовою його була лемківська говірка. Батьки, які покидали рідне село, їхали в Америку від біди. Там, в Америці, вони знайшли іншу біду. Тяжку працю.
І ніколи їм навіть не могло снитися, що їхній син доб'ється аж такої високої вершини. Запрошую вас у Меджилабарці. Ми можемо туди потрапити під час екскурсії, яка називається «Польсько-український вояж рідний і красивий». І також, коли закінчиться карантин, коли відкриються вже кордони, ви зможете доторкнутися до мистецтва Енді Вархола. Я вам бажаю, перш за все, доброго здоров'я, бережіть себе, не хворійте, виконуйте всі настанови уряду, дай Бог, пройде карантин, і ми з вами знову будемо мандрувати. Дякую вам за увагу. Дуже перепрошую за затримку нашого ефіру, яка вийшла з технічних причин. До побачення вам.